стидно про таку хуйню говорити. Львівобленерго. У мене я розказував, да? У мене був перший досвід з роботою в охороні. Нічого не розказував цієї хрені. Яка піцерія була? Номір. Класний старт через те, що заробляєш ранній кеш. Жоден автобус тут не їде. Нікого тут немає. Потихеньку переходимо до тракової кар'єри нашої всіх. Ви можете подзвонити нам, ми вам розкажемо від А до Я, що потрібно. Знову я, тут знову Віталік, тут знову всі наші працівники, наші водії, наші трачки, наш офіс. І ми вас знову тут вітаємо на цьому каналі. І в цьому відео, друзі, ми поговоримо про першу роботу, як її легше знайти, де її шукати. Коротше, розкажемо вам такі всі нюансики, які, можливо, потенційно вам допоможуть з пошуком роботи. Так що підписуйтесь, лайкайте і поїхали. І так, у 20-му році все було погано на рахунок того, як було знайти роботу. Траковий бізнес був на бумі. Літо 20-го року, там вже рейти попіднімалися. Пам'ятаю, диспетчера приходили до нас на роботу і всі хотіли там, не знаю, 4% від гроз, що було для нас просто якимось на той момент космосом. Та й зараз ми стільки, звичайно, що не платимо. Знайти просто людину в офіс – це був такий сильний напряг, тому що реально траковий бізнес на бумі, великі компанії могли собі дозволити платити більше, людей як таких не було, якщо чесно. З чим воно було пов'язано? Ну, з тим, що, напевно, менше іммігрантів стало, і через те, напевно, і не було. Почали людей, звичайно, в Україні шукати, це вже було трошки легше, вже нам стало, але все одно воно було теж дуже напряжно. Зараз ситуація зовсім інша. Якщо ми порівнюємо 21-й рік і зараз ситуацію, зараз знайти в офіс людину, ось так, знайти в Україні, ось так, дуже все просто, все дуже помінялося, багато компаній повиходило, багато іммігрантів понаїхало, і реально, це я не кажу, що це погано, просто кажу, що така ситуація. І зараз, як роботодавцям, легко знаходити людей, і, до речі, по адекватних дуже зарплатах і цінах. Яка була тенденція? От тоді, 21-й рік, такий був якийсь напряг, і ми куди не заходили з Віталіком хавати, навіть якісь там звичайні якісь кафешки, забігайлівки, типу, будь-куди, куди ти не заходиш, майже всюди працювали власники тих ресторанів. Зараз, що ми спостерігаємо, зовсім все по-різному. Всі магазини давно найняли людей, наскільки я знаю. Раніше там ти йшов у будь-який магазин, тебе там з руками, з ногами брали. Зараз, типу, приходиш і тобі ще кажуть, англійську знаєш, документи маєш. Уже ти нікому став такий, я би сказав, мало потрібний. Я буду дивитися зі сторони роботодавця і, наприклад, скажу вам, як роботодавець, що би я хотів бачити в людині, яку б я шукав на роботу. Перше. Що найголовніше для мене тут, в Америці, це англійська мова. Я одразу скажу, знання англійської мови – це найголовніше, що вам тут треба. 100%. Я всім це говорю. Коли хтось питається, що потрібно, там, може, дай якийсь аплікейшн, книжку, ще щось, як на CDL здати. Я кажу, все є, не партися, скину вам. Перше, що робіть, вчить англійську. В Іллінойсі, коли ти приїжджаєш, у тебе є, тут є програма, безкоштовна ESL-класи. Вони допомагають саме людям, які приїжджають і хочуть вивчити англійську мову. Зорієнтований цей курс саме на пошук роботи. Та на мігрантів, на пошук роботи, щоб ви могли працювати. Той мінімальний левел англійської мови вам тут дадуть безкоштовно. Я, до речі, теж ходив на ESL. Звичайно, є безліч робіт, де англійської мови не потрібно. Ти йдеш в якийсь там шап, ти йдеш на прибирання, ти йдеш якийсь на склад, то ще якусь фігню, там, де тобі мінімум треба. Великого кар'єрного розвитку ти без англійської в США не здобудеш. Друге, треба бути в тренді. Треба, блін, бути нога в ногу з технологіями. Не знаєш технологій – це дуже печально. Не знаєш, не вмієш користуватися комп'ютером, клацаєш отак, печатаєш одним пальцем. Це дуже сильно печально. Не знаєш якихось елементарних Excel-табличок. Ти в офісі не будеш працювати. Ти маєш розуміти, що таке AI,
перш за все. Це тренд, це ти мусиш бути в цьому, якщо ти хочеш бути крутим працівником. Ти маєш розуміти, як працюють різні програмки, ти маєш бути швидким, ти мусиш зайти в той комп і ти маєш знати, як його включити, як його виключити, як скачати якусь програму, встановити, а не типу сидіти і чекати, надіятися, що хтось тобі та й то зробить. Це таких дві головних критерії. Якщо ти їх розумієш, то ти, в принципі, можеш працювати практично на будь-якій посаді. Але в загальному цих дві штуки маєш, ти знаходиш роботу без проблем. Коли ти приїжджаєш в США не у молодому віці, а десь так під 30 років, як мені, і за плечима вже є якийсь досвід, в тебе вже трохи інші очікування, ти не готовий на будь-яку роботу, в тебе є якісь заощадження щодо своїх грошей, і ти приїжджаєш типу, з якимось плюс-мінус планом. По легальній стороні ти повинен мати документи. Наскільки я знаю, буквально недавно до мене приїхав мій дуже хороший друг. І ось він приїхав там буквально 2 тижні назад. Якщо ти подаєш на цю форму I-700, щось там 47, щось таке, я не пам'ятаю, на work authorization, ти її подаєш. Ми подали чуть не вперше або на наступний день після його приїзду. Через 3 тижні йому вже назначили відпечатки пальців. Після відпечатків пальців, мені здається, вже будуть приходити і social security, і work authorization. Плюс-мінус, я би сказав, від місяця до 2 місяців, і ти вже можеш бути тут повністю легально з усіма документами. Получаєш ти оцей Social Security Number, SSN, Work Authorization, і ти спокійно йдеш, робиш собі права на машину, влаштовуєшся в будь-яку фабрику, на будь-який завод, де потребують документи. Ти вже на рівні американців. Зазвичай не тебе шукають як спеціаліста, а зазвичай ти шукаєш роботу як спеціаліст. Обов'язковою штукою, яку потрібно зробити, це LinkedIn, сторінка LinkedIn. Це як ваше резюме онлайн. Це, типу, реально дуже крутіший інструмент, який мало хто хоче використовувати, бо він дуже сильно, мені здається, недооцінений. Великі там компанії, великі власники великих компаній, всі є в LinkedIn, великі CEO і так далі. Тому, якщо ви крутий спеціаліст і у вас офігенніше резюме, ви завжди можете це все написати в LinkedIn. Рекрутерам дуже легко знаходити тебе по цьому, тому що там є постійні критерії. Ти вибираєш, кого ти хочеш знайти по критеріях, і в принципі, якщо ти правильно все написав, якщо твій досвід відповідає реальності, ну там все чітко прописано, тебе можуть навіть знайти тоді, коли ти не шукаєш роботу. Резюме – це дуже крута штука, якщо у вас є певний досвід роботи, напишіть, в чому ви спеціаліст. Знайте про це, дайте це прочитати. Це дуже круто. Я розумію, коли ти приїжджаєш в нове місце, в США, ти можеш думати, окей, я готовий там поїздити на доставках, хендмейдом, мувінг, перший час. Але давайте чесно, всі ми горді, ми точно знаємо, що, наприклад, я працював в Україні, не знаю, керівником якогось відділу, продажів, в мене такі великі скіли, а працюю різноробочим. Зробіть резюме, нехай знають, що якщо ви навіть працюєте тут на якійсь неповажній посаді, що ви можете краще. ZipRecruiter, я не знаю, як воно там працює, але я впевнений, що якщо туди зайти, ти там знайдеш багато різних вакансій, багато робіт, буде легко. Facebook. Мені здається, у Фейсбуці теж можна знайти, зайти в різні українські групи, безліч українських груп, Чикаго, дата робота, або щось типу цього. Безліч різних груп. Ти, якщо ти, в тебе класне резюме, ти можеш просто в ці групи закидувати своє резюме, хтось тебе знайде, це точно. Резюме повинно бути в гарному вигляді, писати без всякої брехні, тому що ми, як роботодавець, ми провіряємо, ми дзвонимо в вашу попередню компанію і ми конкретно питаємо ваших роботодавців, як ви працювали, що було добре, що було погано, чому ви звільнились, чому вас звільнили і так далі. Робота вроді важка, але дуже добре оплачувана, тому що де ти знайдеш класну роботу, яка буде тобі оплачувати там 8-10 тисяч в місяць, тільки коли ти приїхав в нову країну. По суті, мови так як такої сильно немає, знань немає. Мені здається, що це
дуже крутий старт, дуже крутий початок, але я би не казав, щоб ви залишались на цій роботі вічно. Тому що це важка робота. Якщо на початок, щоб просто підзаробити гроші і десь розвиватися і щось інше робити, круто. Ну, щоб просто застрягнути на цій роботі на 10-15 років, точно ні. Але перспектива розвитку велика. Тут можна купити і свій трак, і інших декілька траків, посадити водіїв і заробляти набагато більше, ніж, в принципі, ти би заробляв сам. Ти, наприклад, поставиш 3 трака на дорогу, правильно? І будеш заробляти, можливо, стільки, скільки ти би їздив на одному траці сам. Тому що, коли ти сам їздиш, ти робиш роботу набагато краще, ніж коли хтось буде їздити на твоєму траці. Буде більше поломок, буде більше проблем, але й ти будеш вдома в той час і заробляти те саме, якби ти сам їздив. Тому ти завжди маєш вирішувати для себе, що для тебе краще. Чи ти можеш собі їздити сам, дивитись на дорогу, кайфувати, чи ти будеш сидіти вдома, мати головну оцю біль, завжди думати за ці траки, дивитись, де вони є, що вони возять, вигідно, невигідно, а хтось там трошки ф'юлу в тебе вкрав, і ти зразу думаєш, як то вирішити. Коротше, безліч різних проблем. Якщо ви не маєте ніякого досвіду, ви тільки перший купили, тільки взяли свій трак з дилера, і не знаєте, що робити, ви можете подзвонити нам, ми вам розкажемо від А до Я, що потрібно, які документи підготувати, і ви будете 2-3 дня, і ви вже будете спокійно їздити легально на дорозі без всяких там проблем. У нас, коротше, тема на зараз відосик. Перша робота в Америці. Христь. Розкажи нам. Що ти робила перше? Яка була б твоя перша робота в Америці? Така як офіційна я була піца делівері в Домінос. Піца делівері. Яка піцерія була? Домінос. Домінос? Ну, два слова. Ну, тому що ти на прибиранні працювала. Одна з найкращих робіт прибирань для жінок на початок – це прибирання через те, що нормально платять насправді, правда? Так, так. На прибиранні получають нормальні гроші, класний старт, через те, що заробляєш реальний кеш на самому початку, і дуже класне місце, щоб відштовхнутися і йти далі. Знаю, що багато людей, які сюди приїжджають на доставках, так і працюють, тому це зараз дуже важко. Скільки ти часу працював на Амазоні? Декілька місяців. Всім, хто приїжджає, шукає першу роботу, тут вам штат допоможе. Допоможе і з першою роботою. Є, до речі, українські центри Refugee One, котрі допомагають з першою роботою, з пошуком, також вони допомагають зі всіма документами. Тому ми вставимо якісь сайти, може, так, може вставимо там якісь силочки. Мені лог, дуже допомогло. Да? Я дуже не знав. Але елементарно. Але знаю людей, кому може допомогти теж. Ось, наприклад, звичайний приклад із життя. Зламався зуб. Угу. І куди дзвонити? Я не знав просто. Подзвонив Refugee One, кажу, в мене зуб зламався. Може ви когось знаєте? Вони, знаю. Дали номер, все. Тепер там всі лікуються мої друзі. А, ще один такий супер великий фактор, який я теж ніколи не розумію, як люди без цього можуть тут існувати, особливо в США. Це машина. Допустим, ми працюємо ось тут. Болінгбрук. Бачите? Болінгу. Тут не їде ні один автобус. Жоден автобус тут не їде. Нікого тут немає. І от уявіть, що вам треба сюди добратися, ми вам платимо в цій будівлі 200 тисяч доларів в рік, грубо кажучи, так. Будемо платити вам ось ці гроші тут. Як ви сюди взагалі доберетеся? Якщо ви живете 30 миль звідси, сюди ні один автобус не їде. Машина – це одна з таких величезніших штук, яка потрібно мати, щоб можна було знайти прикольну роботу, заробити, доїхати. У тебе радіус твоєї роботи збільшується в рази. А тепер давайте трохи по спеціалізації, по нашій темі, по траках. Я вам чуть-чуть розкажу в двох словах. Дивіться, ви прилітаєте. З моменту, як ви прилетіли, ви повинні подати на оцю форму I-767. Як тільки ви прилітаєте, ви повинні це зробити. Ця форма зовсім безкоштовна, вони там будуть вас питати безліч запитань, щоб ви її заповнили. Ви її швиденько онлайн заповнюєте, нікуди не виходите з хати. Після того, як ви це заповнюєте, вам приходить такий, типу, ресіт, лист приходить, що ви то заповнили. Ще через декілька днів вам приходять дата на відпечатки пальців. З моменту, як ви заповнили, до моменту відпечатків пальців буде приблизно 2 тижні. Після того, як ви робите ці відпечатки пальців, вже може прийти оце посвідчення, work authorization, тобто право на роботу і social security. Коли у вас вже є оцих два документи, ви можете спокійно здавати на CDL.
щоб здати на CDL, що вам треба? Вам треба піти в якусь школу. Шкіл безлічі дофіга. Вам повністю все розкажуть від А до Я, щоб ви могли здати на той CDL. Для українців там навіть вже так зроблено, що навіть написані англійські слова українськими буквами, щоб ви просто то завчили, якщо у вас взагалі англійської немає. Якщо ви, не, наприклад, не впевнені в своїх силах, якісь, ну, дуже там боїтеся, відчуваєте, що трак – це щось таке дуже сильно велике, і ви не хочете сильно ризикувати, ви завжди можете піти в компанію, яка вам надасть вчителя, тобто ви будете їздити в тімі. Тобто ви і ще одна людина в одному траці, тобто ваш вчитель, який буде вас прям вчити, як правильно заправлятися, як правильно паркуватися, як їздити і так далі. Що ви можете зробити після того? Ви навчаєтеся, у вас все класно виходить, після того ви можете їздити самі. Розкажу трошки про нашу компанію. Ми не можемо брати водіїв, яких немає досвіду. Я вам дуже простий приклад приведу. Коли немає року досвіду, страхова не хоче покривати наш трак і трейлер. Тобто, ви розбиваєте, попадаєте в аварію, страхова каже, вибачайте, трак і трейлер ми вам не покриємо. Але в випадку, якщо ви овнер-оператор, якщо у вас є свій трак, ви можете прийти до нас і можете їздити, тому що у вас уже на свій трак буде своя Physical Damage Insurance, і ви будете їздити у нас не під нашою страхівкою. Але якщо у вас є досвід в Європі, це також можна показати нашій страховій компанії, і вони можуть думати, тут уже 50% на 50%, чи візьмуть вас, чи не візьмуть вас. Ось така, коротше, ситуація, чому ми не беремо, не дуже хочемо брати людей, у яких менше року досвіду. І в нашій компанії, якщо ви працюєте з нами, працьовуєте один рік, ви можете купити той самий трак, на якому ви їздите. І ви вже офіційно стаєте овнер-оператором. Якщо ви раніше заробляли там 65 центів, 60 центів за милю, то зараз ви будете заробляти 88% від гросу. До цього всього є ще такі рекрутингові сервіси. Тобто я як роботодавець, наприклад, не можу знайти якогось крутого спеціаліста. Мені просто не виходить це зробити, я вже перепробував все. Тоді я звертаюсь до таких людей, як рекрутера. Такі спеціальні, прям спеціальні компанії, сервіси, які будуть шукати мені людей в компанії. Що ви можете з цього взяти? Ви можете бути тією людиною, яку шукаю, наприклад, я. Ви можете піти в цей сервіс, поговорити з ними, дати своє резюме, і коли до них звернуться, тому що до них дуже багато заявок поступає, вони можуть сказати, а в нас є ось така людина, яка ідеально вам підходить по ваших параметрах, і цією людиною можете бути ви. Мені здається, перше, що треба робити, це шукаєш машину, а потім шукаєш роботу. І вже коли ти знаходиш оцих дві штуки, ти вже далі можеш розвиватися набагато більше. Приїжджайте в великі міста, не приїжджайте в якісь маленькі села, ви там будете виживати. Приїдете в великі міста, більше можливості, більше шансів знайти якусь хорошу роботу. Всім удачі, не переживайте, все буде добре, не так це важко, не так це страшно, це дуже класно. От було в мене колись перша робота, не було ні машини, нічого. Зараз все є, пройшло 9 років, якраз зараз буде 9 років в травні. Я довольний, якщо це зміг робити я, це зможете зробити і ви, і все. Don't be scared when the way paralyzes your state at the gate.